Ювілейний п'ятий сезон української хокейної ліги набирає обертів. 4 із 8 команд учасниць встигли провести вже по 3 матчі, серед них і Донбас. Колектив Ігоря Чібірєва наразі єдиний, хто не знає смаку поразки після 3 зіграних поєдинків. У середу на донеччан чекає принципове протистояння із Соколом. Кияни поки також осічок не давали. Щоправда, провели за Донбас на 1 гру менше. Слідкуватиме за перипетіями матчу на телеканалі «Ікспорт» і лідер донеччан Віталій Лялька. Травмований Форвард проходить відновлення в одному з реабілітаційних центрів Києва, і ми вирішили його навідати. Ми бачимо, що київський «Сокол» дуже всіх ошарашив, можна сказати, встав із пепла. І тому мені радує, що таке історично відбувається, і такий великий клуб возродився. Я думаю, весь хоккейний український мир, навіть просто весь хоккейний мир, да, совєтського пространства, всі дуже обрадувались, і також болельщики, і ігроки. Тому я думаю, що грядуще дербі може бути цікавим. Реабілітолог Віталія Ляльки – відомий спортивний лікар Сергій Дереповський. Він працював у штабі збірної України з футболу і свою справу знає дуже добре. Спеціаліст не поспішає прогнозувати щодо тривалості відновлення хокеїста, але запевняє, що вже у найближчому майбутньому форвард повернеться на лід. Мы избегаем как бы быстротечных прогнозов, потому что его травма достаточно серьезная, и нам надо полностью восстановить до того момента, пока он будет полностью выполнять свои функции на площадке на хоккейной, то есть идти в стык. Я бы не хотел, чтобы его что-то лимитировало в работе. Я думаю, что в ближайшее время вы уже увидите его на катке. Якої думки Віталій Лялька про нинішнього наставника Донбасу Ігоря Чібірєва та багато іншої цікавої інформації ви можете дізнатися у сюжеті, який вийде у вівторок о 18:10 у програмі «Льодовиковий період». А у середу не пропустіть на телеканалі «Ікспорт» пряму трансляцію найпринциповішого протистояння української хокейної першості між Донбасом та Соколом. Матч розпочнеться о 18:40. Помилка команди, яка ледь не коштує.